Привіт, Мусяня. Привіт, сонечко. Ну що? Чарівна рукавичка. Ага. Мені там незручно. Муся. Муся. Де масаж? Іди сюди. Так, молодець. Ну що? Смартфон не чіпати. І що у нас? Які враження? Куди пішла? Куди пішла? Куди пішла? А, тобі там зручніше. Тобі цей не подобається. Ну, іди сюди. Іди на коврик цей. Іди сюди. Ей! Ей! Привіт! Ну що, продовжимо масаж? Продовжимо. Ах, ти хочеш масаж. Ну, скажи мур-мур. Мур-мур-мур-мур-мур-мур-мур-мур-мур. Мур-мур-мур-мур-мур. Вот твоя рукавичка.